нас зараз на зв'язку Володимир Яценко, виробник БПЛА «Довбуш». Пане Володимире, вітаємо вас. Добрий вечір. Да, добрий вечір. Вітаю вас. Ну, дивіться, ще одна новина, яку ми так очікували, але поки що її немає. Це дозвіл завдавати удари далекобійною зброєю по території Російської Федерації. Причому я хочу нагадати, що Велика Британія, вона каже, що ну вона не проти, щоб українці застосовували таку зброю. Всі зараз дивляться на Сполучені Штати Америки. А можливо... я на секундочку тут нагадаю, що ми за останній цей тиждень побачили 3 величезних удари по складах, які знищили і ракети, і стратегічне озброєння. Тобто не треба розказувати, що всі літаки полетіли. Є куди бити. Є куди. Питання чим? Скажіть, будь ласка, пане Володимире, те, що не можуть зробити Storm Shadow наразі, чи можуть зробити дрони, чи може це зробити рій дронів? Дійсно, дивіться, це залежить від цілей. Якщо ми маємо цілі, наприклад, нафтосховища, склади боєприпасів, заводи по виробництву нафтопродуктів, літаки військові на летовища, це, безумовно, дуже смачні цілі для українських безпілотників, і тут нема ніяких заперечень, ви бачили результати. Да, дійсно, є певні цілі, і це цілі ну, досить такі кінцеві, наприклад, підземні бетонні бункери, надземні бетонні бункери, дуже потужна броньована техніка, але є там виключення. Це те, що може вражатися виключно важкими ракетами. Але останній спектр, той, який я назвав, він дуже широкий, там, де є де працювати і працювати українськими безпілотниками. Ну, я все ж таки чула вашого колегу, військового експерта, який міркував про те, якої шкоди може завдавати дрон. І він сказав, що якщо говорити про мости, то дрони, міст, ну, наприклад, такий, як... Кримський, вони лише його подряпають. Да. Ну я не брав важкі бетонні інженерні споруди. Да, безумовно, мабуть, це так і є. Але те, від чого зараз ми страждаємо найбільш всього, це безумовно удари кабами, це удари з літаків. Сьогодні були удари нанесені по території України саме з літаків. Тому летовища, де зберігаються такі військові літаки, нафтопродукти, сховища нафтопродуктів і, безумовно, НПЗ, бо це кров війни, нафтопродукти, бензин, дизелька. Це може і буде вражене. Ми знаємо, що наші дрони зараз 2000 кілометрів вже долали, бачили, як полали в різних містах. Але скажіть, будь ласка, яку зону українськими безпілотниками ми можемо зачистити? Да, от такими не дуже дорогими, але масовими. 100, 200, 300 кілометрів, аби ворогу, ви правильно говорили, і логістику різати, і склади, і пально-мастильні матеріали. І знов-таки зараз зима, дуже багато чого треба буде обігріватися, щоб солдати просто не покидали свої автомати і не вийшли, не побігли назад грітися додому. Дивіться, я вважаю, що є результати в один кінець 2000 і більше, ніж 2000, але постійна робота недорогими дронами літакового типу – це 500 кілометрів. Це та відстань, яку можна дійсно зачищати і зачищати дуже недорого. Ну, я скажу так, що, наприклад, там вартість такого літака, який буде працювати на відстань 500 кілометрів, те, що ми маємо зараз, це на рівні 1200 доларів. Чого? Пане Володимире, а можна питання від людини, яка ну, не сильно розбирається там, в технологіях і в тій справі, в якій ви розбираєтеся? Ми практично кожної ночі потерпаємо від дронових атак. Скажіть, наскільки українці технологічно далекі від ну, такої картини, коли будуть воювати дрони проти дронів в небі? Коли нам не треба буде витрачатися на ППО? Коли нам не треба буде витрачатися там, так сильно на снайперські групи, а буде ну, якийсь мисливець за ворожими дронами в небі працювати? Дрони винищувачі, да. Ми з вами починали цю тему, це розвивається цей напрямок?
Да, це безумовно розвивається, і я хочу сказати, що буде помилкою думати, що це ти запустили дрон, і він полетів і збив там шахет. Да? Завжди працює система протиповітряної оборони, працюють локатори, іде знаруження таких цілей. Є система, яка буде дозволяти наводити такі дрони на такі цілі, які рухаються у повітрі. Тобто це у будь-якому випадку не виглядає, як хлопець, який сидить десь, запускає дрон, він полетів і вразив. Ми вже, я вважаю, на голову вище від такого підходу. Тобто Україна в онлайні бачить, що відбувається у її небі. І, безумовно, вона буде використовувати цю, як то кажуть, військову операційну перевагу і обізнаність. Україна на сьогоднішній день має надсучасні системи локаційного бачення і детекції ворожих безпілотних літаків. Безумовно. Просто уточнюючи, правильно я зрозумів, що ви говорите про те, що ці дрони-винищувачі, дрони-перехоплювачі працюватимуть в автоматичному режимі. Тобто їх піднімаєш в кожен сектор, висоту, і вони пішли. Дивіться, все буде залежати, це буде степ-бай-степ. Перший етап – це буде, скажімо, автоматичне попереднє наведення, а останні там 400-200 метрів – це наведення вже, як то кажуть, руками і глазами. Да? Але вже тестуються системи повністю автоматичного донаведення, і я вважаю, що дуже наступний крок, а він буде дуже швидко, це вже буде повністю автоматичне наведення. Видно, що ворог теж цього боїться, недаремно вони на свої лоцети почали ставити камери заднього виду, як ми вже на останніх моделях виявили. У нас є пару хвилин, якщо ми вже пішли про теорію, куди ця вся історія розвивається, спитати у вас про комбіновані дрони. От дрон Паляниця – це ракета-дрон. Наскільки ця історія цікава? Ми бачимо, що заявлялися ідеї створення снаряди дрони. З чим ще дрони, куди вони бачать напрямки, де вони можуть підсилювати вже існуючі технології? Дивіться, по-перше, треба розуміти, що сучасне ведення повітряної війни і архітектура такого ведення – це, безумовно, це цілий комплекс. І оптимальним є використання декількох типів дронів, дрони-приманки, дрони, які несуть вибухівку, дрони-розвідники. І, безумовно, оптимальний варіант і кращий – це ще й застосування ракет. Ось цей комплекс на сьогоднішній день, практика військових дій показує, що він оптимальний. Те, що стосується нових типів паляниці і таке інше, дивіться, я вважаю, що це тільки перший крок до наступного етапу. Це другий крок і третій. Ці страви української кухні, вони будуть набагато смачніші. Тому що і швидкість треба більша, і вибухівки треба брати більше. Тобто це буде не якийсь гібрид, а воно буде розходитися. Тому що є певні переваги, які можуть дати плюс. Це велика швидкість і велика потужність. І ціна, як те, що ви сказали, якщо можна працювати на глибину 500 кілометрів за вартістю 1200 доларів, то поєднання ціна-якість прекрасна для ракетних досяжень. Дякую вам, пане Володимире. Да. Дякуємо. Володимир Яценко, виробник БПЛА «Довбуш» і не тільки. Нагадаю, був з нами в прямому ефірі, поговорили трошки про те, що відбувається з дронами і куди вони ще будуть рухатись далі. Вони будуть, навіть не сумнівайтеся.